основа, я так слушаю, нарікає на Петрозовича з доповіддю модель управління службою протидії інфекції СНІДу на регіональному рівні в умовах реформування медичної допомоги населення в Україні. Це буде третя дуже цікава думка, це буде представлення досвіду, теж досить інноваційний підхід до роботи кабінетів довіри. Дякую, Дмитро Анатолійовна. Добрий день, шановні колеги. Ви знаєте, я готовий переходити до дискусії, коли після перших доповідей. Слава Богу, я буду говорити трошки про майбутнє більше, тому не буде ніякого дисонансу, але, як бачите, настрої вже виступили, волі виступили в грудні тітрі, вже дві різні думки по багатьох питаннях, які стосуються реформи охорони здоров'я. Я, можливо, буду говорити не так про модель чесного управління, але трошки подивимося в майбутнє, що нас чекає в стані вже реформування охорони здоров'я. Не початку, воно вже здійснилося. Ну, реформування – це як ремонт, його зупинити неможливо, призупинити, але ніколи не закінчується. Ну, тим не менше, давайте подивимося трошки під іншим кутом, і буде постійно перекладати, що цікаво, ми розмовляли з собою з виступами шановних колег, які виступали до мене, і деякі виключаки, які навіть не присилалися. Зараз, коли вже почуть виступи. Ви прекрасно розумієте, це стратегія розвитку служби протидії ВІЛСІ, яка була вимога досить давно. Це було рішення колеги Міністерства охорони здоров'я, де було два слова. Це інтеграція послуг і децентралізація послуг. Але я хочу звернути цікаву вашу увагу на деякі нюанси. Інтеграція послуг на базі одного закладу, так як говорив Ігор Анатолійович, це розширення спектру послуг і кількості послуг. Що у нас виходить в майбутньому? Якщо ми подивимося, скажімо, не з точки зору протидії ВІЛСІ, а взагалі системи організації охорони здоров'я, да, яка є в якійсь країні, у нас виходить цікава ситуація, нюанс. Дублювання медичних послуг, орієнтованих на одного споживача, різними надавачами медичних послуг, які фінансуються з одного бюджету. Уявіть собі, з одного кармана фінансуються одинакові послуги на одній території для одного споживача. Коли це є конкуренція, коли різні фінансові потоки йдуть, наприклад, приватна охорона здоров'я і бюджетна охорона здоров'я. В нашому випадку, якщо ми зараз подивимося, що відбувається на території адміністративної одиниці, ну поле. Ось є населені регіони. Населені регіони – це споживачі медичних послуг. І у нас є на сьогоднішній день в регіоні, візьмемо області, в випадку це регіональний центр СНІД обласний і кабінет довіри, які зараз працюють на районному міському рівні. Я говорю про службу, про такі ВІЛСІ. Я поки що не торкаюся первинного медико-санітарного закладу, вона зараз буде. І надається такий комплекс послуг. Не всі я перерахував, просто для прикладу. Діагностика і лікування ВСШ надається, система протидії ВІЛСІ надається. Занесна підтримувальна терапія надається? Надається. Діагностика лікування туберкульозу надається, надається і так далі, тому подібне. Ви бачите, там є перелік послуг, які на сьогоднішній день надаються в системі протидії ВІЛСІ. Як в центрі профілактики та боротьби з СНІДом на третьому рівні, так в кабінеті СНІДу, на другому рівні на загальному санітарному рівні. Але на цій же території працюють інші заклади, які надають ті ж самі послуги. Зрозуміло, діагностику лікування по США надається в центрах профілактики та боротьби з СНІДом для медичних закладів, для представників уразових груп населення і чуть-чуть інколи буває і для загального населення по звезенню. Так ці ж самі послуги надає обласний шкільний диспансер. І так далі. Ви бачите, я тут поставив теж центри первинного догляду. Так як я говорю сидячи, я буду показувати цю мишку, про що йде мова. Центри первинної медико-санітарної допомоги теж вставив сюди, тому що я знаю про існування Чернігівського проєкту, про який говорив Микола Петрович. А якщо він буде вдалий, значить ці послуги теж будуть надаватися, але вже центрами первинної медико-санітарної допомоги. Що у нас, які у нас умови створюються? І зверніть увагу на цей слайд. Уявив собі, що в Україні відбулася реформа системи медичного обслуговування населення. Немає значення, по якому шляху Україна в кінці кінців піде. Ну, зрозуміло, що це не буде система СМАШ, яка є зараз, тому що вона утопічна, вона не зможе працювати. Це буде або бісмарк-1, бісмарк-2, або приватна охорона здоров'я. В будь-якому випадку закон простий. Гроші йдуть за
пацієнта. В результаті є замовник послуг. Ну, зараз в форматі реформи медичного обслуговування написано так. Має бути обов'язково розподілено. Розділено. Платник або замовник послуг, споживач і надавач. Тобто три учасника ринку медичних послуг. Платник на сьогоднішній день – це управління охорони здоров'я або представник громад. Да, в мирі розповідається кожен. Він замовляє послуг. І ось є споживач послуг, пацієнт. Йому треба отримати якусь послугу X медичну, немає значення. І є два заклади, які надають ідентичні послуги. А управління охорони здоров'я, як замовник, заплатить тому закладу, до кого піде цей споживач. Створюються умови ринку, соціального ринку медичних послуг. І створюються умови конкуренції. Ось погляд у майбутнє. Уявіть собі, зараз 2020 рік, наприклад, про який тільки що звучало. От у 2020 році буде реалізована реформа охорони здоров'я. І у нас сформовано ринок медичних послуг населення. Перестали фінансувати заклади охорони здоров'я. Все. Фінансуються лише послуги, які надаються медичні. І фінансуються в тому об'єднанні, в якому надано послуги. І уявіть собі ситуацію. Є у нас закон про тендери, закупівлі за бюджетні кошти. І буде відбуватися закупівля медичних послуг за бюджетні кошти. Почитайте концепцію реформи медичного обслуговування. Це все так і написано. У нас є закупівля медичних послуг за бюджетні на конкурсній основі. Що буде головне? Буде два компоненти гравлення. Ціна, в першу чергу, і якість мала би грати важливу роль, але вона буде другорядна. На жаль, мені так здається, що в нас так відбувається. Другий компонент, який хочу, оплата закладу визначу за надані медичні послуги або об'єм медичних програм. Справа в тому, що у нас в країні до сих пір не формалізовано поняття медична послуга в законодавстві. У нас медична допомога. Ми прийдемо до медичних послуг. І третє, що створиться? Пропало. Конкуренція за споживачем на ринку і на ринку ідентичних медичних послуг. Місце, яке я собі задаю, можливо, ви можете вже собі задати, задаєте багато хто з вас, місце в центрі профілактики та політики в кабінеті довіри на соціальному ринку медичних послуг в умовах конкуренції за споживачем. Я чесно вам скажу, в тому стані, в якому на сьогоднішній день структурно і функціонально знаходяться центри профілактики та боротьби з СРІ, мені здається, що дуже під великим питанням виживання цих структур в умовах ринку медичних послуг. Соціально-медичних. Вихід є в цій ситуації. Я написав, що вихід єдиний класичний – це створення умов привабливості медичних послуг для замовника споживання як конкурентна перевага. Звичайно, є інші виходи. Є виходи ручного управління. Там можна створити природного монополіста на ринку послуг з питань медицини. За допомогою, наприклад, програмного фінансування. Це теж варіант виходу ситуації. Але існує варіант, коли немає цього. Є замовник, готовий купити, наприклад, послуги кіпсу для населення. Мені задається дуже просте питання. Є багато закладів. Державні, бюджетні, я маю на увазі, муніципальні, так? Приватні, хай це будуть відомчі заклади. І спитайте, хто надасть послугу кількості 10 тисяч на рік, здається менше ціну. Ну і поняття після того, як це буде. Все, ми попали в такі умови. Що буде, як буде це відбуватися? Ви знаєте, я думаю, що в цьому випадку можна знайти рішення. Це питання дуже просте. От визначення з маркетингу, конкурентну спроможність продукції, послуги. Це сукупність якісних і вартісних характеристик продукції, що сприяє створенню переваги даного надавача послуг над іншими надавачами, для того, щоб задовольнити потреби споживача. Складне їхнє визначення, але воно дуже характеристично. Ми всі з вами споживачі. Товарів, послуг, постійно в житті ми споживаємо якісь товари, і нам їх надають. Ми ж маємо якісь пріоритети в виборі. Чому ми обираємо цю послугу або цей товар, а не цей? Там грає роль що? Ціна, зрозуміло це важливо. Якість, зручність, привабливість і так далі. Є якийсь набір наших побажань. І точно так же у наших пацієнтів в кінці кінців буде набір побажань. І виграє на ринку той,
до кого підуть пацієнти, де їм буде зручно, якісно і приємно отримувати допомогу. Якщо про ціну важко говорити, тому що якщо замовник виступить держава, закупівельник, то, по крайній мірі, привабливість, куди піде пацієнт, це дуже важливий компонент. І ось, в принципі, що треба зробити для того, щоб служба, от моя, як варіант, пропозиція, служба протидії осіб підготувалася до того моменту, коли буде впроваджено соціальний ринок медичних послуг. Спитати і ВІЛСМІТ теж, і інших супутніх інтегрованих послуг, про які ми говоримо. І бути конкурентно спроможним, або навіть зайняти свою, можливо, конкурентну нішу на цьому ринку. От як варіант представлений тут. Чому я не зупиняюсь дуже конкретно на кожному з них і не буду зупинятися? Тому що всі я доповідав на різних нарадах, конференціях і так далі. Можливо, в процесі дискусії, в комусь хочете щось уточнити, я буду лише основні компоненти. Перше, про що говорила шановна Людмила Анатоліївна, це перший етап, це створення вертикалі служби в регіоні. Пряме підпорядкування, реорганізація кабінетів довіри шляхом прямого підпорядкування центру профілактики та боротьби із СНІДом. Які будуть ці кабінети довіри, дуже важливий компонент, вони залишаться на другому рівні і будуть виконувати функцію другого рівня. Зараз на цьому зустрічі трошечки зберемо. Другий етап – модернізація центру профілактики та боротьби із СНІДом. Це обов'язковий компонент для того, щоб вийти готовим на ринок. Це вплив на собівартість продукції, яку ми виробляємо. Мається на увазі кожної послуги. І третє – це реформування. Зміною форми господарювання в комунальне підприємство. Уже реорганізованої служби, або точніше реорганізованого центру профілактики та боротьби із СНІДом. Реорганізація шляхом приєднання кабінетів довіри, структури підрозділу. Тільки що була прекрасна схема у Ігоря Анатолійовича, нова схема, яку я ще не бачив, де кабінети довіри знаходяться в структурі госпітальних округів на базі консультативно-діагностичних підрозділів лікарень або центрів, так звані. Це варіант існування кабінетів довіри. Але вони можуть існувати там і працювати там, в кожному районі, де вони були. При цьому бути підпорядковані безпосередньо центру профілактики та боротьби із СНІДом. Важливий нюанс. Я завжди на це звертаю увагу, тому що мене інколи звинувачують, що я забираю кабінет довіри від населення на третій рівень. Ні в якому разі. Про це мова не йде. Міняється лише система управління, функції, кадри, задачі і так далі не змінюють. Задачі, які будуть, і будуть по так, як розповідав Ігор Анатолійович. Чи так, як Микола Петрович, розділення цих функцій. Це інше питання. Головне, що ми знаходимося в прямому підпорядкуванні управлінні в центрі профілактики та боротьби із СНІДом. Що це нам дасть? Тут представлено слайд, я ось дуже розповідаю. Пряма вертикаль управління дасть можливість ефективно використовувати кадрові, фінансові ресурси, які знаходяться в кабінетах довіри. Дає можливість створювати єдину зв'язану між собою регіональну програму протидії. Десь можливість забезпечити наступність послуг. І саме головне, десь можливість того, без чого реформа неможлива взагалі. Це управління якістю медичної допомоги. На сьогоднішній день підпорядкування кабінетів довіри районної лікарні не дає можливості впровадження наступності і якості медичної допомоги. Менеджмент якості має на увазі медичної допомоги. Слідуючі, модернізація. Багато компонентів можна вивести сюди. По великому рахунку, все, що робиться в модернізації, вона направлена на одне – підвищення ефективності функціонування. Я колись розповідав про СІМ-клас. Сюди можна віднести підвищення, бачите, системи енергозберігаючих технологій і так далі. Все направлено на одне. Послуга вартує стільки. Сьогоднішній, наприклад, послуга населення на сьогоднішній день вартує, там, наприклад, стільки-то гривень. Є розрахунки і так далі. Ми можемо, туди вкладається дуже багато компонентів. Не тільки час роботи лікаря, як до тесту пускаю, туди вкладається електроенергія, вода, отоплення, розхідні і так далі, тому подібне. Здешевлення послуг собівартості робить цю послугу конкурентно здатною на ринку, при цьому не впливаючи на її ціну. Я трошки буквально скажу про СНІД-кластер. СНІД-кластер – це система управління, інформаційна система управління, яке дасть дуже простий річ. Ви бачите, це представлено на слайді. Підвищення ефективності функціонування
за рахунок підвищення продуктивності праці. Ще Тейлор описав свій час, наприклад, Каміно-Тьоса, що таке підвищення ефективності праці, і як можна, тобто продуктивності праці, як можна це ефективно використовувати в роботі. І друге, зменшення раціонально завантаженого обладнання. Створюється банк вирівняного часу. Тобто людина, виконуючи ту ж саме навантаження, виконує її набагато за менший проміжок часу. При цьому ніхто не заставляє перенапружуватись. Так? Тобто є банк вирівняного часу, який можна використати ефективно. Для надання інших, розширення інтеграції, збільшення послуг. І все це саме головне внизу. Ви бачите далі, що це дасть? Внизу. Без розширення кадрового потенціалу і навіть нарощування матеріально-технічної бази. Ну і третє, тут представлено, які розраховані, які економія даного сміттраса, який дає економічний ефект в результаті. І третій компонент – це реформування центру комунального закладу в комунальне прибуткове підприємство. Саме головне – це самостійність. Це кризовий менеджмент. Я зараз приведу, тут дуже просто це написано, що дасть саме для центру сміт комунальне підприємство. Я не буду розумітися, що це таке. Так? Але перше так, усі переваги, які є в комунальних підприємствах взагалі. Але крім того, ми станемо конкурентно спроможними для ринку медичних послуг. Третє, ефективні центри інтегрованої допомоги, звіть собі, це в комунальних підприємствах не існує 33-го наказу. Лише головний лікар, керівник підприємства визначає, які фахівці, які послуги, в якому об'єкті мають надавати. Це неможливо. І створення центру інтегрованої допомоги. Коли вирішує, що в цьому регіоні мені треба, наприклад, такого фахівця для надання такої послуги, але лише 2 години в день. Не на ставку, не на півставку. Можливо, десь це настільки динамічність відкривається у закладі, гнучність, надані послуг. Причому гнучність, яка зразу може підвести під зміну ситуації. Можу сперечати зараз, чи можна на сьогодні, чи не треба їх впроваджувати чинення, які відносини будуть з податковою службою, але тим не менше це той механізм, який може спрацювати. Ну от зараз я навів тут приклад, скажімо, тих переваг, які дають любому закладу для комунального підприємства. Управління персоналом, підготовка персоналу, навантаження персоналу, використання ресурсів, які є, головні лікарі, які присутні тут. Скажіть, будь ласка, комусь вигідно на сьогоднішній економити газ? Заклад. Не вигідно. Чому? Якщо ти економиш газ, все рівно ті гроші, які ти зекономив, в тебе заберуть. А комунальні підприємства – це та можливість. Кошти залишаються. Нічого. І можеш виправити зовсім іншому напрямку. Дуже багато нюансів, які не хочу затримувати ваш час, на які хотілося б звернути увагу. Я пропоную для дискусії обговорити ті моменти, на які ми зараз. Дякую.